Україна теж провела розслідування щодо збитого малайзійського Боїнга. У вітчизняному світі зазначено, що літак поцілено російською ракетою з міста Сніжного. Це Донеччина. На урядовому брифінгу все слухав Олексій Сімаков, і зараз про все дізнаємося. Олексію, на що спиралися урядники стосовно таких висновків? Вітаю, Віто. За результатами українського розслідування, ракету з комплексу «Бук» випустили в малайзійський «Боїнг» з підконтрольного терористам Сніжного. Віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко показав ролик, який демонструє, звідки злетіла ракета, якого вона типу і за якою траєкторією вразила ціль. Перше – це точка, звідки була випущена ракета. Це є контрольована територія проросійськими бойовиками. Це зброя, яка є російською і яка вразила літак. Це те, що було неможливо непідготованим людям керувати такою зброєю. Вона дуже високоточна і вона дійсно, конкретно вражає пілотів. Тому ми вважаємо, що це були російські інструктори. За результатами розслідування, ракета рухалася назустріч літакові. Вона мала поцілити саме кабіну пілотів, аби унеможливити аварійне приземлення. Це підтверджує факт, що з 8 тисяч смертоносних уламків ракети 700 потрапили в двох пілотів. Ми бачимо цинічний спланований терористичний акт, який був дійсно направлений на те, щоб збити цей літак. Цей вибух унеможливив подальше керування цим літаком і остання надія на те, що хтось з цих пасажирів залишиться живим. Відреагували українські урядовці і на нарікання міжнародних слідчих, що, мовляв, Україна вчасно не заблокувала повітряний простір для літаків. За словами віце-прем'єра, на час катастрофи Київ дотримав усіх настанов і поступово закрив коридори неба. Тепер українська сторона наполягатиме на зміні рекомендацій для польотів, аби запобігти таким катастрофам надалі. Ця катастрофа повинна бути останній для того, щоб внести ті рекомендації в протоколи ІКАО, які зможуть убезпечити практично майбутні авіарейси від таких подій. Українські урядовці певні, що винуватців цієї катастрофи таки покарають за результатами міжнародного кримінального розслідування. Щоправда, є певні труднощі, адже ще влітку Росія на Радбезі ООН заблокувала створення міжнародного трибуналу. Тож покарання винних на міждержавному рівні наразі доволі сумнівне, але таких варіантів шукають. Віто. Олексію, дякую тобі. Це був Олексій Сімаков, український звіт стосовно катастрофи малайзійського Боїнга.